Усім доброго дня! Сьогодні ми приїхали до Івана Докимовича. Знову, да? Знову, ще раз. Да. Всі, хто дивився випуск попередній про молочну ферму, напишіть свої коментарі, сподобалось вам чи ні, але я знаю, що багато кому сподобалось. І Івану Євдокимовичу також. Багато людей дали хороші відгуки і в загальному це сподобалось для людей. Сьогодні ми приїхали знімати до Євдокимовича його сади, його оазиси, як він каже. Да, Євдокимович? Та це не сади, це забаванки дитячі. Ну що це? Це хіба сад для украски життя, для красоти, для того, щоб бачити щось в цьому полісі бідному. Нема тут такого нічого великого, щоб ви хотіли побачити, але те, що є, то вже добре. У нас бідна земля. На жаль, ми не Вінниця і не Черкащина, і не Миколаївщина, де можна займатися інтенсивно садами. Ми на поліссі глибокому, де бідні ґрунти. Ну, тим не менше, ми посадили невеличку кількість саду. Це 11 гектарів яблуні, у нас 3 гектара сливи, у нас 3 гектара груші. Ягідництва невеличка кількість – це чорна смородина, це поричка червона. В цілому під садівництвом у нас близько 80 гектарів задіяно землі. Плюс ягідництво – це, зокрема, сьогодні малина і полуниця. Вона насаджена в минулому році осінню. І чекаємо в цьому році при певних обставинах, що перший урожай або черговий результат буде. Ми відновили посадку малини і полуниці, тому що в окрузі Волинської області люди зайнялися інтенсивно, потім покинули це, а продукт потрібний на ринку, яка б там ціна не зложилася, яка результат який би не був, але це треба робити, бо людям треба споживати, і ми усвідомлюємо це, що крім нас і інших людей, які можуть це зробити, не просто зробити сьогодні на цій території. Територія сьогодні наша обмежена в волозі, кліматичні умови стали такі, що тяжко працювати на землі на відкритому ґрунті. Треба приложити максимум зусиль, максимум інвестицій, щоб був результат, щоб був продукт такий, який можна і продати, як я люблю говорити, і щось заробити. Тому що у цій діяльності, в цій зоні, ще раз скажу, не просто і зробити, і заробити з кон'юнктурою особливо в цей час, з ціною, яка є, і отримати це все. Да. Номер один – це проблема, це волога. Ми зараз знаходимося в повному цвітінні сливи. І якщо ви бачите квітку, так, це слива, це правіше яблуня. Як ви бачите цей цвіт, ви бачите, що він виповнений не на повністю, так, не на повна квітка, середня. Тобто результат ми ще не знаємо, який буде. Пчола пішла, температура пішла, ждемо дождя, щоб отримати результат. Хоча ми маємо часткове зрошення. От ви бачите, лежить полів, ми частково, але у нас обмеження кількість води, і ми полів на своїх полях тримаємо тільки для піддержки, щоб сад не засох або ягідництво не пропало. Це в випадку вже, якщо взагалі крайності, великі крайності, які треба підстрахувати. Без в майбутньому, хто б хотів займатися в нашій зоні тут, та й взагалі на Україні, без страховки, без води, додаткової не зичу нікому. Результату не буде ніколи. Мало того, людина, яка може піти це як в бізнес, може обанкрутіти. На відміну, зрозуміло, якщо це в когось дача, в когось поле маленьке, хтось займається в себе приватно, він може дати відром, там, як кажуть, поливачкою частково це зробити, і це ще може спасти свій сад. А вже в промисловому або такому професійному рівні це обов'язково починати з того. Ви говорите, що ви обмежені в кількості води. Да. Обмежені де саме? Вас обмежує держава в кількості води, чи вам треба за додаткову плату? Дивіться, неправильно. Або правильно так буде. Нас немає води з неба. Нас немає в природі води, нас немає в річках води, нас немає в каналах води. У нас немає опадів. Якщо сьогодні
17 мм за минулих 40 днів опадів на цій території. То наша територія в недалекому минулому була така, що опадів ми мали близько 800 мм на рік. Сьогодні ми, я думаю, якщо не помилюся, я скажу, що ми 300 очікуємо, дай Бог. За цей рік. На цей рік, який ми... Да. Тобто вологи немає в цілому в атмосфері, в землі, в річках, в озерах води немає. Під землею глибоко негрунтові води існують. Яка їх кількість, ми не знаємо. Ми частково в малій кількості це беремо і піддержуємо ті насадження, які є. Або ще раз кажу, або вони би пропали вже в цьому році. А тобто так, щоб постійно підживляти На. системами зрошення, це Такого об'єму і кількості води нереально. в нашій території, в витратній частині електроенергії і ресурсу неможливо на великій плантації зробити. Це невеличкі кількості. От я вам ще раз прокоментую, що невелика кількість того продукту, рослини, які ми вирощуємо для того, щоб при певних обставинах мати якийсь там результат і зробити, щоб полити його ще раз. Слива гарна, плодоносить добре. Ринок на неї на Україні невеликий. Не можна сказати, що сливу тут же посадиш і на неї є ціна. Я ще за скільки багато років ціни на сливу ніколи не бачив великої, такої, як треба було б, яка доцільна була б. Слива продукт гарний, але недооцінений нашими споживачами, людьми. Неї споживають так помірковано, небагато. У нас більше яблука, люди люблять вишню, частково люблять, а слива вона так, як будь-то, і не дуже потрібна покупцю, але ми маємо часткову переробку її, збереження часткове, переробка глибока, і ми даємо їй якусь раду і ще щось з того виходить. А переробляється на що? А частково на чорнослив і частково на полуфабрикат, який люди використовують в інших, в тих же цукерках. Чи взагалі вносяться якісь міндобрива, упирскуєте чимось в ці сади, чи вони ростуть самі по собі? Виростити в сучасних умовах без, будемо казати, як ми напряму, хімії, без інсектицидів, пестицидів і так далі, виростити продукт практично неможливо. Друга задача, яка кількість його має бути. Ми користуємося європейськими стандартами, ми виписуємо каталог Європейського Союзу і дивимося на кожен рік рекомендації споживача європейського, нашого, і ми адаптуємо свої поля під ці норми. Вони не є завишені, не є занижені, але Європа контролює, і ми придержуємося цих норм. От на відміну від сливи, то от яблуня взагалі посаджена планово, ресорта, які практично не підлягають обробітку, не потрібно це. Вони устойчиві від хвороб, від борошновистої роси і так далі. Тобто яблуня спланована так, щоб її не треба оприскувати. Вона не є столовий сорт у нас є він такий промисловий, але ми живемо в такій зоні, що яблуко буває і в дефіциті, і це, що є, що в нас, підлягає теж свіжому споживанню і переробки в тому числі. Воно було сплановано для сока, для джема, але і для свіжого ринка. Але кажу, що цей сорт не підлягає обробітку. Тобто головне вода і атмосфера, тепло, волога, і все виходить частково. На рахунок навіть європейських норм, про які ви говорите. Да. Тобто, якщо людина-фермер, яка займається теж садівництвом і вирощує ті сливи, чи яблука, чи будь-яку другу культуру, забагато внесе цих хімікатів, забагато добрив, вона не проходить європейські стандарти і не може продати на експорт потім. Це правильно, бо це провіряють в Європі. Знаєш, Богдан, Знаю. на цій території говорити, що ми щось з цього, що сьогодні ми обговорюємо, маємо зайвий, маємо продажу на європейський ринок, це, певно, неправда. Ми маємо обмежену кількість, обмежену якість. І сказати за ці культури, що яблуко і слива в Європу вони практично не попадають ніколи. Там багато їх є. Так, там достатньо є. Чи може дрібний фермер або дрібний господар використати багато хімії
і заробити. Ні. Я думаю, що люди, якщо його оприскують, то мінімально, тому що воно дороге, воно недоцільне. І той урожай другий раз не вартує тих грошей, що раз оприскувати. Так що люди йдуть по такому інтенсивному методу, дай Бог уродило, от зібрали, продали. Якщо ми говоримо за ці культури, як яблуко в цій території, частково насадження або сливу. От, якщо ми вже будемо говорити за інші, за ягідники, за малину, зокрема, яка дійсно йде в Європу, там інша ситуація. Люди не так давно кинулися в малину. Ми маємо досвід великий досвід малини. Вже першого насадження минуло близько 15 років, як ми мали промислове насадження малини. Пройшли цей шлях, потім зупинили, зараз знову частково відновили. Знаємо технологію, бачимо, що робиться на ринку малини. Непроста культура. Без полива, знову ж скажу, нема що робити в малині. Вона плодоносить із другої половини літа і до осені, до морозів. Це продовжений день, вона має таку формулу і вона дає плоди довгий період, там 30, 40, 60 днів, аж до морозів бувають періоди. Були періоди, що малина давала в перших числах грудня ще результат. Якщо морози зайдуть рано, її немає вже у вересні. Перейдемо на питання, чи доцільно садити малину і що з нею робити. Маючи досвід, скажу так, що малина має можливість людині дати заробити. Але чи може людина, і так як зложилася ситуація в цій зоні, на ній заробити, я думаю, що ні. Якби я був приватна людина, як одноосібник, і садив її частково ту малину, для себе, малини для себе взагалі-то треба мало. 3 квадратних метра – це вже сім'я. 4 – це вже забагато, немає де діти. І недоцільно стільки мати. Але якщо думати про дачу, про огород, думати про якусь кількість, а вдруг я зароблю, то я би зробив пораду любій людині обов'язково мати там воду, хоча б частково, і обов'язково я б її робив би під накриттям, тобто холодна теплиця. Під плівку. Підняв би шпалера чи з деревом якусь теплицю сородив би, плівку зробив би багаторазово, щоб її скручувати. І от вона вегетативна маса, зараз плівка не треба, підійде до плодоношення, ми знаємо, можуть піти дожді, натягнули зверху плівку, і плівка захистить від інтенсивних дождів, якщо підуть, дай Бог, і не буде хвороб. І вона, якщо її опустити, вона може продовжити мінусові температури до мінус 5 в атмосфері, що вже зупиниться в відкритому ґрунті результат, а в закритому ґрунті такої холодної теплички можна продовжити на довгий період і мати в 2 рази більший результат. В теплиці, я думаю, що малини можна виростити 20 тонн з гектара, з рахунку. В відкритому ґрунті у нас на території Волині я за 15 років 1 раз мав 10 тонн. Да. А так, ті чи інші причини нас ніколи не дали нам такого результату, як потрібно. А в плівці так, треба тільки думати. Застосовуєте? Ні, ми частково це застосовували для того, щоб спробувати результат. Тобто були тестові діляночки, яким чином заробляти гроші. Це ми пройшли, і в великому промисловому об'ємі це не зробиш. А от уже в приватному, коли людина працює на себе, сама зацікавлена в цьому інтенсивно попрацювати і щось мати, то таким чином можна йти. У нас немає дотацій, у нас немає продажі, у нас немає стабільного ринку. І людина, кинувши в малину сьогодні всі свої зусилля, може прогоріти і не мати за що купити картоплі. І наоборот, виростивши картоплю, знов не заробити. Тобто ризик великий. Ризик у всьому. В сільському господарстві, так як сьогодні, у всьому ризик. Скільки один саджанець малини, наприклад, якщо його садиш, скільки він років може давати плоди? Чи це, бо я не розбираюся. Індивідуально. Малину можна в домашніх умовах на дачах тримати і 5, і 7 років, і може і 8. То як хто її підживляє, хто як її культивує, що хто хоче, яка підрізка, на який урожай хоче витягнути, коли її підрізати. А якщо в промисловому варіанті, то я думаю, що
Ну, саме краще мені сподобалося, коли я був в Америці, що американці роблять це 1,5 року і викидають, і нову садять. Тобто куч В Америці взагалі такого поняття, як саджанець, немає. В них є кілограм корневої маси, іде сплошна розорка, закладаються кілограми корневої маси, засипається, проростається, формується урожай. Підтягнули до осені, зібрали, що вдалося, другий рік зробили результат, до побачення, слідуючий. І так далі. Тобто інтенсивно все це робиться. Євдокимович, як ви думаєте, що може посприяти покращенню ситуації з садівництвом малини і других культур в нас в Україні? Щоб було так, як ви говорите, в Америці засаджували тільки корні 1,5 року і садили нові. Колись ми сміялися самі з себе, але так було приблизно, це анекдот. Говорить, телеграму дає голова колгоспу в область, колгосп створив, присилайте колгоспників. То нам трошки інше, нам треба зараз створити умови посадкового матеріалу, науки, лабораторії, інвітру, зробити стартовий і хороший матеріал для людей, дати гарантію. І це без дотації, без держави, без високої технології ніхто не може зробити. І коли буде цей старт, тоді можна впроваджувати людям під якісь гарантії бізнеса і держави, що це буде скуплено, буде перероблено, буде додана вартість і всі від цього виграють. Треба створити умови. Знаєте, підходить ця зона для сливи, вона має працювати. Друга справа, де взяти людей. Бо як ми думаємо, що сьогодні люди повернулися з Європи, вони вже сьогодні є на роботі в Україні. Бо фермер український, не то що я, фермер український, всі думають, що може платити те, що платить в Польщі чи сьогодні Фінляндія, людей шукає, або інша країна. Це далеко не так. Люди там працюють і живуть за євро, а ми працюємо і живемо за євро, а заробляємо гривни. Да. І я назву приклад, так як має відношення частково до хліба. Я запитаю любого європейця, чи може він булку хліба випекти і продати за 30 центів. І все відповідь стане ясно, що не так все просто. Треба умови, треба сприяння, треба наука, треба організаційні здібності менеджерів. І якщо держава втручається, а вона держава і контролює, і втручається, вона має сприяти і допомагати людям організувати роботу. Бо кожна людина індивідуально не може в цьому житті, на жаль, на цю минуту не виростити, як ми говорили про корову, не може вона досягти результату в тому садівництві, окрім маленького якось там участка. І це треба організувати. Треба для цього технології і менеджери, люди, які вміють, хочуть і знають, як це зробити. В першу чергу вміють організувати цю роботу на прикладі когось, або світового прикладу, або свого, щоб це було. Скільки років, наприклад, потрібно, на вашу думку, якщо, наприклад, з сьогоднішнього дня, так уявимо собі, будемо мріяти, да, що це може здійснитися. Скільки років потрібно для того, щоб взагалі наладити ці всі процеси, для того, щоб, так як ви говорите, була правильна продажа землі, щоб не було такого, щоб вижимали останнього фермера, який має 100 гектарів чи 50 гектарів? Люба форма, не обов'язково думати, що багато землі – це результат, або мало землі – це не результат. Так немає. І ідеальної формули немає. Скільки років, щоб зробити це, якщо ми знайдемо людей, які нас організують? Я думаю, не менше 5 треба років, щоб багато чого зробити. Ми там зараз, ой-ой-ой, нам Міжнародний валютний фонд дає гроші, ой, порахуйте, ви розумні молоді, дає на одну людину $200, там, і вже ми заживемо. В лучшому випадку ми купимо часи, якісь там дзигарки, кажуть по-польськи. А що далі? А що далі? Так що це гроші на проїдання, це гроші на інфляцію. Ні, не з того ми починаємо. Гроші треба вкладати сьогодні терміново в засоби виробництва. Навіть я вам скажу, вам не сподобається знову ж комусь, не в стадіони. Надумано, що ми інвестували у футбольні стадіони більше, ніж у коровники, більше, ніж в медицину, більше, ніж
фермерські господарства, ми більше фінансували футбол. І що далі? І далі. Я не проти футболу, я люблю футбол. Да. А що далі? В нас? Що первинне? Що? Хліб насущний, Аграрно, хліб да? насущний і так далі. Ну, це так. Це так. Навіть для простих людей, для таких як ми, для тих людей, які займаються фермерством, які можна зробити такі перші шажки в Прориви? в гарний напрямок того, щоб змінити ту всю систему, яка зараз є, змінити, набрати гарних фахівців, щоб хтось це фінансував. Які перші шаги можна зробити для людей? Ви знаєте, не політика. Якщо думати, що з Києва хтось робить реформи, і реформи відбудуться, ми сьогодні говоримо за аграрний сектор, десь внизу, тут на Поліссі, біля Ковеля, це надумана думка. Реформи треба починати знизу. Внизу, в самому низу цієї сфери, що називається виробництво, треба шукати людей, які можуть і хочуть, ще раз кажу, організувати цю велику роботу. Їх треба знайти. І завдання держави в лиці менеджерів, за кого ми голосуємо, таким чи іншим способом вибираємо їх до влади, вони напевно недоцінюють, що вони роблять, а як вони організовують цю роботу, якщо вони нанялися. Треба їм шукати внизу фахівців, дати їм ресурс і дати гарантії, дати форс-мажор ризика того чи іншого бізнесу. Хто в нас щоб людина була застрахована, що вона при певних обставинах, отримавши ресурс у банку, не заберуть її у стані. Понимаєш? Треба глибше копнути це і реформи починати внизу. Ще раз вам скажу, якщо ми не способні сьогодні виростити картоплі і прокормити своїх людей, про яку ми державу в великому майбутньому думаємо. Що далі говорити? Для чого людям космос, коли немає картоплі, яка їм може бути, як кажуть, покупна їхня способність може їх забезпечити мінімальним прожиточним рівнем до рівня пенсії, зарплати і так далі. Хіба й може щось, як я вже може не раз висловлювався, щось бути важливіше, наприклад, сьогодні про як земля і хліб? Ні. Це все починається з цього. Який лікар піде на роботу, не поївши хліба? Який вчитель піде вчити дітей і так далі? Який міліціонер нас буде охороняти чи армія, якщо ми не зробимо цей початок? Так що початок все-таки від землі. За ринок землі, будь ласка, думка моя. Напевно, впевнений, що люди, які сьогодні впроваджують ринок землі, не до кінця усвідомлюють, що таке земля і що таке ринок землі. Що вони роблять? Хоча ринок землі потрібний. Але в якій формі можна таки конкретно і окремо поговорити мою думку приватну. Ви ще займаєтесь пасівництвом, да? Чи як це правильно? У вас і пчоли, да? У вас і пчоли, правильно? Да. Пчоли обов'язково мають бути на всій території України. Завдання фермера, приватної людини – робити так, щоб пчола жила. Да, є пасічники, які нарікають на нас, що от ми обробляємо, їхні пчоли гинуть, і в нас є близько 100 вуликів, і наші пчоли гинуть. Пчоли гинуть по фізіології і по тій же хімії, це теж правда. Але й завдання пасічника – контролювати, пасти пчол, а не думати, що пчола полетить, принесе відро меду. Пчола – це організована комаха, яка потребує людського. Це ж домашня пчола, це комаха домашня. Якщо ми говоримо за дикі пчоли в лісі, це інше. А це домашня практично тварина, комаха, правильно. Її треба організовувати. Що пчола дає? Пчола дає життя, всі знають. Наука звучить так, що пчола дає більше результату, зокрема от на цвітінні і на всьому процесі 10-15% урожаю. Я в своєму вимірі обраховую цих 100 сімей, що в нас є. 100 сімей у вас. Так. Вони коли більше, коли менше, вони гинуть. Я знаю, що Падіння 50% буває за зиму і 20% буває за весняно-літній період. Але це не обов'язково хімія, ще раз кажу. Це життя. Це треба бути уважним і дружити з наукою і з пчолою дружити, що робиться. Аби була матка, аби були трутні, аби було процес, і людина, все відновиться. І воно треба. Моя думка, що пчола, якщо дає на полях, от сьогодні у нас на цвітінні, на всіх там культурах, там, де є
Квітка дає 3%, вона нас збагачує неймовірно. Може не менше, як дощ, або так само, як дощ, пчола дає нам результат гарний. Тим самим, що вона запилює. Так. Вона робить свою справу, вона додає урожай, вона воює із шкідниками. Тобто пчола потрібна, і ми любимо пчолу, і займаємося нею, і оберігаємо неї. І має її бути якомога більше. Я коли побував в Америці, побачив, скільки в Америці пчіл на полях. Приїхав і на другий день купив перших 7 вуликів. Зразу. За один день купив, я зрозумів, що як так, що у нас така територія, багато стільки дикоросів, лісів і так мало пчіл. І вже з того в нас в господарстві вже 10 років. 10 років. Да. Тож пчоли можна наростити дуже швидко. Але теж пчоли потребують інвестиції. У нас на Волині була програма сприяння пасічникам, коли я ще був депутатом. Ми доплачували людям, це робили. Зараз я, на жаль, не знаю, навіть, чи є ця програма, але в державі має бути це. Ще хочу звернутися до пасічників, що пасічники, які мають тільки пчоли, мають працювати із фермерами унісон. Тобто розташовувати свої... Вони мають домовлятися, тому що їхні пчоли, вони думають, що їм хтось зобов'язаний їхнім пчолам. Вони мають працювати, вони мають розмовляти з фермерами, тому що сьогодні при певних обставинах фермер не може чекати, що пасічник або привезе пчол, або не привезе, або привезе стихійно поставить, а тут працює інсектицид. Його пчола пропала, він робить великий скандал, він робить велику претензію, хтось їхніх пчол знестожив. Вони мають працювати, вони мають бути пастухами своїх пчіл, а не так. Летіть ще раз. Запустив, летіть з відрами. Ні. Будьте уважні, пасічники. Працюйте з нами, бо ми працюємо з вами. Ви нам треба, ви нам, але будьте уважні. Дивіться ще. Вам інформація для вас і для всіх, хто нас побачить або й не побачить, передасть. Велика проблема з водою. Є пустині, є території, є Єгипет, є Сахара і є вже наша Поліська зона. Років 5 назад, коли я бачив цю проблему, що може настати, що у нас обмаль води, я думав, що можна зробити альтернативно, щоб заробляти і використовувати знову вже далі поле і заробляти якісь гроші. І прийняв рішення, що це може бути шиповник. Дика роза. Я виростив свої саджанці, стрифікував, і перших 5 гектарів у нас в цьому році вже піде на урожай невеличкий, і ми посадили цю дику розу. Що це значить? Вона не боїться засухи, вона устойчива. Тобто в будь-яких умовах. Ви були хто-небудь в Африці, були в пустинях, знаєте, що колючкова форма там, так? Да. Верблюди і так далі, школа, згадайте. Вам класичний приклад, що без полива, дивіться, зелена рослина при повному піску і засусі. І в майбутньому я збираюся її посадити багато. Зараз вирощую багато саджанців, і при певних обставинах, якщо буде така проблема, як вода, ця рослина ще могтиме працювати на мене, на територію, на життя. В тому числі. Але це вже було передбачено 5 років обмаль опаю. А що з плодами, шиповником, що далі з ним роблять? Де його використовують? Я знаю, що я там пив чай з шиповника, наприклад. Де його далі ще використовують? Знаєш, Богдан, я Америки не відкрию. В шиповника вітаміна, якого нам треба, це молодець. Набагато більше, ніж в якомусь лимоні, якого ми не знаємо взагалі, як його простили і як він виріс. А це, будьте уважні, культура, яка не потребує жодного хімічного втручання. Крім частково води, дай Бог, весною, осінню. Ніякої хімії не треба. Тут же буде пастися пчела, і вона буде задоволена, вона буде цвісти. Тут же будуть плоди, які продовжують, його можна збирати довгий час. Да, але це є машинна форма уборки, у нас це під ручну уборку, на жаль. Але якби думати про великі плантації, про великий бізнес і це робити, треба робити під машинну уборку, під комбайн. Так, обов'язково є. Так. Є такі комбайни, є такі механізми, є такі насадження, є така форма, і багато різних видів шиповника є. І треба просто займатися цим. Тобто, якщо буде далі несприятлива погода, буде засуха, в тому числі це дуже вигідно і невигідно.
Не можна сказати, що це вже золото. Те ж саме. Але, ще раз кажу, шанс продовжити роботу і робити свою справу є частково в тому числі тут. А інше вже людина каже, я не можу сказати, сійте, садіть щеповник, завалим весь світ, 1 мільйон тонн. Це все глупота, я люблю казати слово. Але в тому числі має місце. От дивіться, от є грецький горіх, дикорос. Він має бути, тут земля нічого не росте. Там є культивований, щеплений горіх. Він росте, там є берег з ліщиною. Він є, він є. Він треба. Да, це не промислові об'єми, але вони є, вони дають життя. Да, невеличкі, вони дають тут іншим життя. Хтось споживає, хтось візьме, хтось заробить на цьому. Тобто вся земля має бути засіяна. Я вам скажу так, от, до речі, от бачите, вже оцей берег. Він обов'язково має бути засаджений. А вже от бачите, біля цієї жердини ростуть кущі. Що це росте? Це шиповник, вже готова шпалєра, все-таки прив'язати її до шпалєри. Вже бачите, вже берег засаджений, вже він даватиме прибуток. А чого тут на трубі оцій не має давати прибуток шиповник або яка друга рослина? То треба максимально використовувати ту землю, яка є. Та там, де ти стоїш, там мільйони лежать.